Традиційне запалення головної ялинки Мукачева відбулося 18 грудня. Сигналом про початок свята став парад миколайчиків, які йшли вулицями міста, співаючи тематичні пісні про святого. Діти з нетерпінням чекали на чудотворця та добре підготувались до зустрічі з ним. Ще трішечка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Хто всім бідним помагає, хто добра не забуває, Миколай, отже ж буде знати, дітки завжди чемні, помагайте тим, хто темний, тим, хто впав, подайте руку, не вважайте це за муку. Любіть маму, любіть тата, діда, бабці, сестру, брата, і любіть свій рідний край, вас полюбить Миколай. Діти готувались старанно, вивчили вірші навіть на угорській мові. Ідеш, кедеш, Мікулаш, кисунтик, мурстикет, ти озидиніш, огуць, мегігертик, шок, шок, сіне, шояник, ну, міофар, твалот, тудюгуть овілаку, топса, собеяртот. Розповіли нам малюки і про те, чого просили у листах до Миколая. Я попросила Миколая мандарини, банани і дуже много сладкого. Попросила в нього чучела, така собачка, яка рухається, і рюкзак, бокс. Цього року вперше у місті встановили штучну ялинку. Думки щодо того, яка ялинка краща, жива чи штучна, розділились. Іскусне, тому що краще беречь ліс. Потому что лес долго растет. Очень красивая елка, как никогда. Шикарная. Мені здається, що штучна ялинка краще, тому що вона тим самим ми привчаємо дітей, що менше виробиться ялинок, менше ми портимо ліс і тим збережемо наше довкілля. І дуже добре привчати до цього маленьких дітей. Це гарно, не знаю. Чесно говоря, живо. На святковому концерті пісні виконував хор хлопчиків. Для глядачів танцювали ангели, миколайчики розважали дітлахів. Але про те, з якого приводу всі зібрались, не забували. Кожного року ми збираємося тут, щоб запалити новорічно-різдвяні вогні на нашій прекрасній ялинці. Головну ялинку міста запалили. Одразу після цього вже традиційно пригостили солодощами дітлахів та привітали всіх зі святами.